Привіт! Сьогодні поговоримо про яскраві концерти українських артистів під час війни. На часі чи не на часі? Будемо розбиратися в цьому відео. Я довго думала, чи доречно, чи на часі, чи не на часі. Та вирішила довго не думати. Маленьке інтро. Мої улюблені глядачі, я знаю, що в мене дуже довго не було відео на каналі. На жаль, я сильно хворію. Вже п'ятий день хворію, мені дуже погано, зараз наглотався німісілу, мені його продали без рецепту. І вирішив якось зібрати силами і зняти відео, тому що сумно, що нічого нема на каналі, сумно, що ми з вами не спілкуємось. Тож, будь ласка, вибачте за мій зовнішній вигляд, за мій голос. Сподіваюся, що скоро виздоровлю, хоча я навіть не знаю, що зі мною. Тож, німісільчик, водичка, вийшли в чат. Взагалі, це відео я вирішив зняти по двом причинам. Це ситуація в Одесі з Дімою Маначиком. Та взагалі, як в Одесі кожну ніч святкують та роблять неймовірні вечірки, що прожектори в небо, свято. Знаєте, мені здається, такого в Ріо-де-Жанейро нема. Значить, натикаюсь я на тіктоки, що ось Діма Монатік в Одесі, а що війна закінчилась, подивіться, скільки Діма Монатік зібрав на Ібіці людей. Це було 26 травня, в той день, коли був в Дніпрі ракетний удар. Дивіться, ось он, тут ракетний удар, а тут люди веселяться, Монатік веселиться і так далі. Ну, трішечки несправедливі звинувачення в сторону Діми, і я хочу пояснити, чому, якщо ви будете вважати, що я хочу зараз якось захистити Діму Монатіка, можете так вважати. Але я вам приведу приклади, чому я вважаю, що на Монатіка напали несправедливо. Діма Монатік нещодавно давав в Києві концерт і в Одесі. В цілком Діма Монатік зібрав 50 тисяч гривень з цих двох концертів та передавав на допомогу. Я хочу прочитати його допис. Одесу, дякуємо всім і кожному, хто став частиною арт-оборони і продовжує допомагати збирати кошти для наших військових. На вчорашньому концерті нам спільно з ініціативи Ібіца Клаб «Допомагаємо разом» вдалося зібрати 550 тисяч гривень, які в найближчі дні буде направлено медичному закладу міста Одеса для надання необхідної допомоги та лікування поранених військових. Таким чином, за київські та одеські концерти ми зібрали більше мільйону, боже, я вибачаюсь. Це тільки він в Одесі зібрав 550 тисяч гривень. Вау, а скільки ж він в Києві зібрав? Україну носила. Ну, типу, за два концерти Діма зібрав більше мільйона і віддав ці всі гроші на допомогу. А тут на нього нападають. Подождіть, не потрібно зараз тут вимикати відео, ставити дізлайки. Але ви можете висловлювати свою думку, я розумію, що в цій ситуації буде думка різна у кожного. Але я просто хочу пояснити. Діму звинувачують в тому, що ось в день 26 травня, коли по Дніпрі був ракетний удар, Діма робить концерт в Ібіці. Ну, тоді давайте повернемось до Наді Дорофєєвої, яка 28 квітня робила концерт в Осокорі, а в той день був в Умані приліт по житловому будинку. І зараз порівняємо ці дві ситуації. І Надя Дорофєєва робить цей концерт, і перед початком концерту вона говорить ось такі слова. Зараз ми подивимось репортаж Романа Бутурлакіна з цього концерту. Цей же концерт був клубного формату, тому став своєрідною витримкою найкращу з програми туру. Вихід відбувся у п'ятницю, після складної ночі та ранку для всієї країни. Тому концерт Наді почала з дуже правильної думки. Я досі не звикла до того, що ми живемо під час війни, даємо концерти. Стоп, Надя, ну як ти не звикла до того, що ми живемо під час війни? Ой, це так... Ну як ти не звикла? Слухаємо далі. Хочу почати концерт з того, що ми сьогодні всі прокинулись від жахливих новин. І перша в мене думка була закритися вдома, плакати, сидіти над всіма новинами. Але ж, напевно, це те, що хоче наш ворог. Коротше, Дорофєєва – це в цей день в Умані, коли відбувається приліт по житловому будинку, Дорофєєва робить концерт. А потім
Бутрулакін каже там, що типу Надя співала тільки сумні пісні. Та й відверто веселих пісень у Дорофєєва і немає. Навіть танцювальні у стилі сумного денсу, а не радісно. Тому така музика цілком відповідає сьогоденню та допомагає переживати складні емоції. І що ми бачимо? Наді так було сумно, що аж... І перша в мене думка була закритися вдома, плакати, сидіти над всіма новинами. От ситуація з Дорофєєвою виглядає максимально дивно і крінжово ось в цьому випадку. Давайте згадаємо, поки артисти гарно збирали концерти в Європі та по Америці, Монатік в цей час виступав в підвалах для наших військових. А деякі артистки просто, бувають, приїжджають в Київ. Бистро за 2 дні проганяли по ефірам в цих каналах, пофотографували в Києві, поїхали назад до себе в Європу. І потім, протягом місяця, вони виставляють фото, що вони нібито в Україні. А Монатік – один із небагатьох артистів, який виступав в підвалах для волонтерів, військових, абсолютно безкоштовно. Тому що деякі артисти українського шоу-бізнесу морально не могли це зробити. Або деякі артисти українського шоу-бізнесу просто використали цю можливість поїхати по Європі з концертами, щоб заробити не просто грошенят там на допомогу, а й собі. Тому що якщо ви думаєте, що артисти там нічого не зробляють з цих концертів, то це вже відкрита інформація, що більшість донати 10%. Це їх справа. Я судити точно нікого не буду, але просто відкриваю вам завісу. І коли Монатік вирішив збирати більше, робити ось такі великі концерти, то його почали судити за це. Ну та гаразд, чому тоді до Дорофєєвої не прикліпались, коли вона в день приліту по житловому будинку в Умані, та тут вона каже, мені так боляче, а потім... Окей, візьмемо ще одного артиста. Пивоварова, який просто вхопився за цю славу, штампує сингли кожного місяця, а в цьому місяці вийшло аж 2 сингла просто, робить не просто концерти, і також 28 квітня, коли в Умані був приліт, Півовара виступав в Сумах, в театрі драми та комедії. А ми прекрасно знаємо, як Артем Пивоваров веселиться на своїх концертах. Це окрема історія, я дійсно не розумію ось це, що ви бачите на екранах. Я до чого це кажу? Хай хто хоче, та й робить на своїх концертах. Просто до Монатіка доїбались ні за що. А тепер ми перейдемо до теми, чи на часі, чи не на часі. Я довго думала, чи доречно, чи на часі. Так, потрібно продовжувати жити, продовжувати ходити на концерти, підтримувати українську музику. Трішечки не так яскраво. От реально, ми можемо подивитися, як в Одесі, це не тільки на концерті Монатіка було, це вже там кожного дня в Одесі просто Ріо-де-Жанейро, свято, карнавал, прожектори в небо. В той час, коли в Україні війна, люди веселяться, люди п'ють. А в Одесі взагалі люди навіть не хочуть переходити на українську мову. Дуже сумно. Дуже сумно. Той час, коли дійсно наші воїни в окопах дивляться на ці відео, де в Одесі там в клубах нічних на всю гучність музика і думають, а серйозно? А що так? Бачите, яка несправедливість? Я зараз кажу не про концерти артистів, я кажу взагалі про всю розважальну програму, яка стала зараз дуже така, як і до війни. Коли ти бачиш всі ці проектори в небі, ти думаєш, а це шахідів збиває, прожектори світять? Чи це так веселяться наші одесити? І не тільки це в Одесі, ще в інших містах України. Розумієте, про що я?
Друзі, ніхто ж нікому не забороняє веселитися. Але, наприклад, якщо я там веселився, ну я не згадаю, коли я останній раз веселився, клянусь, не згадаю. Ну, типу, ну це було десь в закритій квартирі або десь, ну, це ніхто не бачив. Тож, звинувачувати Монатіка в тому, що він за ці два концерти зібрав більше мільйона гривень і віддав їх на допомогу, нема сенсу. Монатік, коли робить збори, збір коштів, і там сума, яка не закривається, він бере свого карману і закриває цей збір. Замість того, щоб зняти класний кліп, дропну цингл кожного місяця, він бере свої кошти, закриває збори, знімає самі дешеві кліпи, один кліп випустив, ну, і не думає про якийсь хайп, не думає про те, щоб заробити грошей. Хоча міг за ці гроші зняти класний кліп. Якщо вже у нас такі концерти пішли, ну, то давайте не забувати про інших артистів. Або давайте звинувачувати всіх, або нікого не звинувачувати. Тому що тут ще справа в людях. Люди ж самі йдуть на ці концерти. Люди ж самі там забувають, що війна, що щось там летить. Тому що нема усвідомленості. У мене страшна усвідомленість. Якщо рік тому, в цей час, я чув вибухи і мені типу було страшно, то зараз мене тіліпає. Мене тіліпає конкретно. І задоволення, я скажу чесно, не від концертів, я нічого зараз не отримую задоволення. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що ми зустрінемось вже дуже-дуже скоро. Я вже виздоровлю. Дякую вам, до речі, за донати. За ваші останні донати я собі порекомендував. Я собі поремонтував трішки телефон. Представляєте? Тепер я можу записувати звук напряму на телефон, тому що у мене там були проблеми, записував на старий телефон, і це було на монтажі так довго. Дякую вам за підтримку, дякую вам за побажання виздоровлення. Дуже вас сильно люблю. Будь ласка, підтримайте канал лайком, коментарем, подивіться моє попереднє відео. До зустрічі. Все буде добре, все буде Україна.